На щеплення кроком руш у Європі стартувала масова вакцинація. Про що попереджає Європол і скільки грошей готова витратити на сироватку Україна? Допомога не для всіх. Із 1 січня бригади швидкої працюватимуть по-новому. Які виклики у пріоритеті і кому доведеться зачекати? Газ дорожче. Сюрприз під ялинку від Нафтогазу. Яких платіжок чекати українцям вже у січні? Знущалися заради відео. На Львівщині підлітки мало не забили до смерті собаку. Яке покарання тепер чекає на живодерів? Більше жодних обмежень. Влада Сполучених Штатів офіційно дозволила Санта-Клаусу літати в космос. Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Старт Дану 27 грудня запам'ятає вся планета. Його вже охрестили Днем Ві. У Європі стартувала масова вакцинація проти ковіду. Завдати удару по вірусу, який ізолював увесь світ, взялися у Німеччині, Румунії, Чехії та Бельгії. Хто ж першим наважився на укол, розкаже Олена Абрамович. Гертруд Хасе 101, і вона зголосилася першою в Німеччині підставити плече для щеплення від коронавірусу, хоча раніше побоювалась. Це дуже небезпечний вірус. Ми багато чули і читали про нього. Стільки людей померло в будинках для літніх, просто жахливо. І тому дуже добре, що є можливість отримати щеплення. Це велика перевага для нас усіх. Німеччина розпочала вакцинацію з тих, кому за 80, а також медичного персоналу, який доглядає стареньких. Таким самим принципом керувалися в Австрії. Перші уколи зробили під наглядом канцлера Себастьяна Курца та міністра охорони здоров'я країни. Італія вирішила надати пріоритет медикам. Розпочали з медсестри в інфекційному відділенні лікарні в Римі. Для мене велика честь і відповідальність отримати щеплення сьогодні. Це маленький, але символічний жест для нас усіх. Я тут як громадянка, але насамперед як медсестра, яка представляє своє покоління та всіх медичних працівників, котрі вірять у науку. Я бачила на власні очі, як важко боротися з цим вірусом, перебуваючи на передовій від самого початку епідемії. Надали пріоритет тим, хто від початку був на передовій, і в Румунії. Там перший укол отримала 26-річна медсестра, яка доглядала коронавірусних пацієнтів ще з лютого. У Польщі теж перша п'ятірка вакцинованих – медперсонал Центральної лікарні Міністерства внутрішніх справ країни. Загалом за день там вакцинували близько 300 співробітників. Так само і в інших лікарнях. Низка країн вирішили почати з чиновників і політиків. Так, у Словаччині це був член комісії з питань пандемії. Усе пройшло без проблем, я нічого не відчув. Це навіть легше, ніж укус комара. У Болгарії першим щеплення отримав міністр охорони здоров'я, а після нього – патріарх православної церкви країни. Так громадянам і вірянам демонстрували безпечність вакцин. Сьогодні я отримую щеплення, бо вірю, що без вакцин світ не міг би бути таким, яким є зараз. Я вірю, що науковці зробили свою роботу, щоб вакцина стала порятунком, на який ми всі чекали. А в Чехії під прицілом телекамер у прямому ефірі перше щеплення зробили прем'єр-міністру Андрею Бабішу. Тим часом в Бельгії вирішили не відволікатися у довгі різдвяні вихідні і розпочнуть вакцинацію вже в понеділок, 28 грудня. З Брюсселя Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Менше ейфорії, більше прагматичності. У Європолі вже попереджають про шахрайство із новою вакциною. За даними організації, сироватку активно пропонують купити онлайн в інтернеті. І вона може бути небезпечною для здоров'я. Водночас Україна на ковід-вакцину готова витратити 3 мільярди гривень. Гроші передбачили у бюджеті. І за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, у прийдешньому році закуплять більше доз, аніж планували. Переговори про постачання сироватки нині ведуть із США, Великою Британією, Німеччиною та Польщею. І статистика вихідного дня така. Інфікувалися протягом доби понад 6 тисяч українців, з них більше, ніж 1500 ушпиталили. Одужали при цьому понад 6,5 тисяч людей, летальних випадків 72. Київ знову повернув собі лідерство за кількістю добового приросту хворих. В антирейтингу також Дніпропетровська, Одеська, Запорізька, Миколаївська області. І найнижчий показник захворюваності, за даними МОЗ, на Кіровоградщині та Луганщині. А загальна кількість тих, хто захворів на коронавірус від початку пандемії, більше, ніж мільйон.
Мутації коронавірусу фіксують дедалі більше країн. Про перші випадки нового штаму повідомили у Канаді, Франції, Японії. А все почалося з Великої Британії. Тож країни запроваджують більш жорсткі обмеження для туристів. У вітчизняному МЗС обмежувати громадян не планують. Кажуть, ковідна ситуація занадто непередбачувана, тож авіасполучення не припинятимуть. Та чи готові самі українці на новорічні свята поїхати світ за очі, розкаже Олександр Васильченко. Ковід відпочинку не завада. Навіть коронавірусний штам мутант не лякає українських туристів. Охочих відпочити у святкові дні чимало, хоча й не зрівняти з докоронавірусними часами. Люди хочуть за кордон, а тим паче, що в січні в Україні локдаун. Серед преференцій у туристів – гірськолижні курорти. Це курорти в наших українських Карпатах, також Болгарія і Туреччина. Тільки тут ви можете покататися на лижах. Популярні і пляжні відпочинки. Щоправда, список країн морських, в які із зими можна втекти в літо, дуже звузився. Перші місця займають такі країни, як Єгипет, Арабські Емірати, Мальдівські острови, Домінікана і острів Занзібар. Також є курорти Мексика, так, в Мексиці і Коста-Ріка. Тож тут головне, щоб грошей вистачало на далекі мандрівки, бо кордони не закриватимуть, аеропорти теж. Навіть попри новий штам ковіду, рейси у штатному режимі. Авіатранспортне сполучення як працювало, так і працює, рейси здійснюються. Але говорити, що багато пасажирів літають, звичайно, ні. Як і раніше, туристи не можуть летіти в більшість країн. На новорічні свята в нас буде здійснюватися кілька рейсів додаткових. Ну, це в основному європейські країни, це Польща, Німеччина, Португалія, Словаччина, Угорщина. Декілька додаткових рейсів на новорічні свята. Та все ж певний ризик для новорічних мандрівників таки є. У вітчизняному МЗС хоч і кажуть, що не планують ніяк обмежувати авіасполучення, та ковідна ситуація надто непередбачувана. Ну і будемо сподіватися, що нічого форс-мажорного не станеться в найближчі тижні у світі. Я маю на увазі форс-мажорів, пов'язаних з пандемією. Нам не доведеться переглядати це рішення. Та більшість українців, чи то через страх перед ковідом та можливими форс-мажорами, чи то через несприятливу фінансову ситуацію, святкуватимуть удома. Як МОЗ рекомендує, у вузькому колі. Ковіду не боїмося, відмічати, думаю, ну, напевно, що вдома, разом. Зразу думаємо з родителями, з батьками відмічати, а потім в кругу друзів. У затишному сімейному колі вдома, веселою, гучною компанією біля міської ялинки або десь за кордоном кожен сам вибирає, як провести свята. Втім, у Всесвітній організації охорони здоров'я вже заявили, британський штам – це початок третьої хвилі коронавірусу. В Європі вже відреагували посиленням карантинних обмежень, а в Україні з введенням повного локдауну вирішили почекати до 8 січня, аби спочатку всі відгуляли, а потім можна вже і похворіти. Олександр Васильченко, Сергій М'ясоєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Щонайменше семеро людей загинули у пожежі в одній з приватних лікарень Єгипту. Ще у кількох пацієнтів опіки різного ступеня тяжкості зайнялось у відділенні інтенсивної терапії, де лікували хворих на ковід. За попередніми даними, сталося коротке замикання. Вогонь рятувальники приборкали за годину. Усіх пацієнтів евакуювали та перевели у державний шпиталь у столиці. Цьогоріч Санта-Клауса приносять не лише гостинці. У бельгійському місті Мол після візиту аніматора у будинок для літніх людей у 121 мешканця і 36 працівників закладу діагностували коронавірус. Із них 18 людей згодом померли. Під час зустрічі з Сантою усі були без масок, не дотримувалися дистанції. І попередньо саме казковий дідусь приніс до будинку хворобу. А через проблеми із вентиляцією вірус так швидко поширився. Електричні самокати набирають популярності у Великій Британії. Через пандемію коронавірусу люди почали уникати громадського транспорту і масово пересідати на велосипеди та електроскутери. Чому купівля самоката робить з британців злочинців? Розповість Світлана Чернецька із Лондона. Швидкі, зручні, легкі. Електросамокатів на лондонських дорогах лише більшає. Як на мене, це краще, аніж використовувати бензин. Тим паче, що дедалі більше транспорту стає електричним, дружнім до довкілля. Тож я подумала, чому б і мені не долучитися.
Ковід і карантин зробили електроскутери ще привабливішими, бо вони – альтернатива забитим автобусам і метро. Коштують у рази дешевше за авто. А на відміну від велосипедів, не потребують фізичних зусиль. Став і поїхав. Продажі електросамокатів зараз б'ють усі рекорди. Ще пак, наразі це чи не найкращий спосіб пересування містом. Тим паче, що на авто в'їзд до центру дуже дорогий. Здавалося б, усі переваги електросамокатів очевидні. Та є одне але. У Лондоні вони поза законом. Користуватися можна лише скутерами, взятими у винайм. Бо вони застраховані та запрограмовані на швидкість до 25 кілометрів за годину. Він трохи завівся без причини. Ми намагаємося з ним домовитися, але наразі безрезультатно. Нерідко патрульні перевіряють скутеристів, переконатися, що за самокат. Якщо він не орендований, спершу попросять більше на ньому не їхати. Зупинять повторно, штраф 300 фунтів. Це понад 11 тисяч гривень. Щоб зробити електросамокати легальними, треба відповісти на низку запитань, які права необхідні скутеристам, яким має бути їхній вік і досвід, які засоби захисту використовувати. Аби дати відповіді на ці запитання, влада Лондона починає масштабний експеримент із прокату електросамокатів. І за рік обіцяє зробити висновки та внести зміни в законодавство. Бо поки що цей транспорт безпечним не вважають. У Великій Британії вже загинули троє скутеристів. Серед них і зірка Ютубу Емілі Гартріч. Через спущене колесо вона потрапила під вантажівку. Наразі ж електросамокати – це основний транспорт злочинців. За останні місяці майже 300 нападів вчинили саме з їх допомогою. Бо транспорт цей швидкий, тихий і незареєстрований. А поліція вилучила сотні скутерів, які модифікували для швидкості понад 100 кілометрів за годину. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Температура, тиск або головний біль – за таких симптомів з нового року на швидку годі чекати. Бригади екстреної допомоги тепер виїжджатимуть на виклик тільки у разі критичної ситуації. Що робити решті українців, розкаже Жанна Дучак. Доброго дня, швидка, слухаю вас. Так, кажіть, які у вас скарги? Івано-Франківський диспетчерський телефон не змовкає. Виклики тут приймають цілодобово з усієї області. Найгарячіше – 6 до 11 вечора. Загалом щодня близько тисячі дзвінків. І на кожний другий – виїзд бригади. Та з нового року екстрена меддопомога працюватиме за новими правилами. Так вирішили в Кабінеті міністрів. Тепер бригада швидкої виїжджатиме на виклик залежно від тяжкості стану пацієнта. Всі виклики екстреної медичної допомоги поділяються на 4 категорії. Критичні, екстрені, неекстрені і непрофільні. І згідно цього поділу встановлені відповідні нормативи доїзду. На критичний виклик бригада повинна прибути до 10 хвилин. На екстрений – до 20 хвилин. Якщо температура, тиск і головний біль, по допомогу доведеться звертатися до сімейного лікаря. Бригада швидкої приїде тільки в разі ДТП, порушення свідомості, травмування, отруєння, розладу дихання або виникнення проблем із серцем. В обласній диспетчерській службі кажуть, нову систему тестують уже півроку. На екрані ми зараз можемо спостерігати абсолютно всі виклики, які обслуговують бригаду в Івано-Франківській області. Червоним та оранжевим кольором відмічені саме критичні та екстрені. У наданні пріоритетності конкретному виклику жодного людського чинника, запевняють у службі. У нас є алгоритм даних питань, яких я задаю пацієнту. Я не визначаю. Визначає програма, також відсортовує також програма, не я. Утім, якщо виклик не екстрений, хвилюватися теж не варто, запевняють диспетчери. Приміром, якщо немає сімейного лікаря, у вихідні чи серед ночі без допомоги не залишать. Швидка приїде найшвидше до тих, кому це дійсно найбільш потрібно. Тобто і ми укладаємося в ці проміжки. В нас по місту доїзд є наразі 11,5 хвилин. А в сільській місцевості 26-27. Бригада Надвірнянської швидкої щойно отримала екстрений виклик у гірське село Битків. Там літня жінка знепритомніла. Щоб доїхати до неї, а це 10 кілометрів, за нормами потрібно 20 хвилин. Та от халепа, старенький УАЗик, ніяк не заводиться. Тут без дої, асфальту практично немає.
Утім, усе-таки прибули вчасно, але до будинку хворої, а це більше, ніж кілометр, фельдшерці Вікторії довелося йти пішки. Машина не змогла проїхати через аварійний міст. Вас турбує? Що турбує мене? Кружиться мені голова, недобре мені щось. Тиск у вас підвищений. Бабусю до швидкої несли на ношах майже півгодини. Дуже важко, деколи приходиться залучати сусідів, родичів, але зараз на даний момент нікого немає і ми мусимо нести самі. Замість встановлених 20 хвилин у гірських районах працівники швидкої на виклик часто витрачають по дві і більше годин. Напарник Ореста з одного такого торік не повернувся. Їхали до Вагітної, якою розпочалися перейми. Та через погану дорогу діставалася довго пішки. І в чоловіка не витримало серце. Мовило серце, помирає, прямо можна сказати, на руках. А жінка, поки я надавав йому допомогу, час вже пішов, пройшло більше 20 хвилин, жінка вже не витримує і починає так і в хаті народжувати. То ще здатні ці норми зробити роботу швидкої і справді швидкою? Питання поки що відкрите. Жан Дучак, Зиновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. 141-й день протестів у Білорусі. Цієї неділі опоненти Олександра Лукашенка не скликали однодумців на масові марші. Попри це, групи опозиційно налаштованих громадян вийшли на окремі акції із забороненою Україні біло-червоною символікою. Подекуди мітингувальники шикувалися у невеликі колони ще вдосвіта. Однак від уже традиційних затримань це людей не врятувало. За повідомленням правозахисників, до відділків силовики доправили кілька десятків незгодних із режимом. У Сполучених Штатах чоловік відкрив вогонь по відвідувачах боулінг-клубу. Троє людей загинули, ще стільки ж отримали поранення. Все сталося напередодні у штаті Іллінойс. До поліцейського відділку зателефонував менеджер клубу, повідомив про озброєного чоловіка. Той відкрив стрілянину. Серед загиблих двоє підлітків. Стрільця затримали на місці, мотиви його нападу невідомі. Працюють слідчі. Жоден з поліцейських не застосовував зброї. Підозрюваний, єдиний, кого ми вважаємо причетним до скоєння цього злочину, перебуває під вартою. Але його провину ще потрібно довести. Подарунок під ялинку від «Нафтогазу». Із 1 січня на 14% здорожчає газ для населення. У рамках тарифу місячний кубічний метр коштуватиме 7 гривень 22 копійки з урахуванням податку на додану вартість, але без доставки. Для порівняння, у грудні та листопаді ціна була на гривню меншою. Зокрема, вартість палива ще й залежатиме від компанії-постачальника. Вона коливатиметься від 10 до 12 гривень за куб з усіма надбавками. Це найвища ціна за останні роки. До роботи у режимі пленарних засідань Верховна Рада повернеться за місяць. Під куполом народні депутати зберуться не раніше, ніж 26 січня. Про це повідомляв спікер парламенту Дмитро Разумков. А от по першочерговими питаннями у новому році, на переконання опозиції, мають стати законопроекти щодо підтримання економіки та врегулювання ситуації на Донбасі. Прежде всего, это документы, которые касаются вопроса завершения войны и установки мира на востоке страны. Это законы, которые должны были приняты в парламенте, авторство нашей фракции, по мирному урегулированию, законы, которые соответствуют Минским соглашениям и которые открывают доступ, путь к мирному урегулированию конфликта, чего ждет вся страна, все люди. Задолжали хороший бюджет, который бы свидетельствовал о том, что власть поддерживает людей, что парламент поддерживает людей, что правительство поддерживает людей. Этого не было сделано, и этот долг за парламентом должен быть восполнен. Дві людини загинули в аварії під Києвом. Легковик розвертався на Житомирській трасі. У його бік влетів позашляховик. Водій автівки, який робив маневр, та його пасажир загинули на місці. Людей від удару викинули на проїжджу частину. Попередньо вони були не пристебнуті пасками безпеки. Ті, хто їхав в іншому авто, залишилися живі. Усіх чотирьох ушпиталили. Зіткнення, за даними поліції, сталося через те, що водій не переконався у безпечності розвороту, а швидкість кросовера була занадто високою. З
Спіймав кулю через брудний одяг. У Києві водій таксі ледь не застрелив незадоволеного клієнта. Шоферові не сподобався забруднений одяг пасажира, і він йому відмовив у перевезенні. Між чоловіками спочатку спалахнула суперечка, розлючений клієнт намагався силою потрапити в салон. Дійшло навіть до бійки, і в результаті водій застосував травматичний пістолет. Він двічі здійснив постріл у повітря і, зрештою, поцілив у ногу пасажиру. Останнього ошпиталили, а із таксистом зараз працює поліція. Ну і далі про моторошний вчинок, якому немає пояснень. На Львівщині двоє підлітків жорстко побили собаку. Дівчина та хлопець запхали тварину у мішок, прив'язали до дерева і гамселили металевою трубою. Катування самі ж зафільмували. Наші кореспонденти далі. Це відео зняли самі ж підлітки. О третій ночі дівчина з хлопцем прив'язали собаку в мішку до дерева та жорстоко побили. Після катувань чотирилапому вдалося вижити. Тварину на смітнику поруч із мішком знайшли волонтери. Вони ж доправили пса до центру адаптації тварин у Бродах. Кістки кінцівок цілі, без переломів. Є ймовірність внутрішньої кровотечі. Надали лікувальну допомогу з попередження виникнення кровотеч. Дали їй вітамініз і заспокійливі засоби. Загальний стан тварини задовільний. Сьогодні пес уже пив воду і трохи поїв. На сьогоднішній день вона вже стояла твердо на ножках, але ходити ще не може. Видно, що болить їй трохи задні лапи, бо вона ті лапи облизує. Зараз вона теж трошки схвильована, але вже заспокоїлася, освоїлася, вже дрімає. Волонтери кажуть, собаку підлітки намагалися вбити. Скоріше за все, що втратила свідомість, вони, видно, подумали, що вони її вже добили і її залишили в спокої. А вона вижила. Над псом знущалися підлітки 14 і 16 років. Анонімно один із них надіслав поштою пояснення. Типа, ну не робив того раді пачки сигарет, просто типа людей жалко, бо та собака їх кусала. Типа, вмисне за пачку сигарет мені стратити свій час іти якусь собаку а свій пачку сигарет можу так купити. За справу нині взялися правоохоронці. За фактом жорстокого поводження з тваринами розпочато досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі терміном до 3 років. Психолог Олег Бризик, який працює в центрі адаптації тварин, пояснює таку поведінку підлітків браком уваги. Діти кинуті самі по собі. Немає батьківської опіки, немає контролю над ними. Це з цього все виходить. Хлопчика більш-менш повноцінна родина, то по дівчинці є багато запитань у соціальних працівників. От, і були інциденти по ній. Побитий собака до повного одужання перебуватиме в притулку, а волонтери вже шукають для нього господарів. І дуже хочуть, щоб тварина потрапила в надійні руки. Кирило Воронко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер». Львівська область. У Дніпрі жителі селища Березанівка взялися рятувати озеро від зникнення. Кажуть, за останні кілька років близько 40% території всієї водойми перетворилися на суходол, де була вода, нині мул та очерет. Озера почали міліти. І тепер це превратилось в екологічну катастрофу. Ось таке відеозвернення в соцмережі розмістили жителі селища Березанівка. Люди занепокоєні, що на місці так званих обухівських озер тепер лише мул та очерет. Ми зараз знаходимося на тому, яке було майже найбільшим. Поруч є озеро Шпакове, це озеро Карпенкове. Ще тут неподалеку є озеро Одинківка. І наразі багато років вони перебувають приблизно от в такому стані. Тобто зменшується площа водного зеркала, зменшуються глибини, вони всихають. Рівень води у водоймі, кажуть місцеві, впав до критичної позначки. Ще торік, додає пан Ігор, біля цього озера бачили фазанів, лебедів, зайців і навіть лисиць. Цьогоріч тут ані птиці, ані тварин. Причин цьому люди називають кілька. Одні кажуть, це просто засушливе літо, мало дощів, мало снігу взимку. Також називають це забруднення, замулювання, заростання очеретом. Також однією з основних причин кажуть, що це може, можливо, при будівництві нової Полтавської траси були перебиті підземні джерела, які напитували, власне, ці озера. В обласній екологічній раді про обміління озер знають. Кажуть, водойми зникають, бо за ними не доглядали, не розчищали. Але врятувати на обласному рівні не можуть, немає відповідної програми. Щоб вирішити питання, його треба порушувати на всеукраїнському рівні. Якщо є запит від громадськості на це, кошти можна знайти на все це, але
є багато різних джерел фінансування у нашій країні. І яке це буде, це потрібно вирішувати конкретно від того, яке завдання стоїть перед тим, що потрібно зробити з цим озером для людей. Звертатись потрібно до регіональних водних ресурсів, а також звертатися потрібно до обласної державної адміністрації, облради, до депутатів, для того, щоб підняти це питання. Жителі Березанівки написали звернення до чиновників різних рівнів і вже почали збирати підписи. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Масштабний вибух у Китаї. Там видовищно підірвали міст. За 10 секунд від 250-метрової конструкції залишилися самі хмари пилу. Демонтувати автомобільну переправу через закінчення терміну експлуатації її кілька разів ремонтували. Та коли неподалік звели новий міст, старий вирішили знищити. Подивитися на незвичайне видовище зібралися сотні місцевих жителів і туристів. Фрукти, тварини, казкові персонажі і все із вати. Такі іграшки виготовляли 100 років тому, прикрашали ними ялинки наші прабабусі, дешево, безпечно. І якщо колись інших ялинкових прикрас майже не було, то зараз ватяні іграшки знову входять в моду. Тепер це ексклюзивні витвори сучасних майстринь. І от відкриваєш книжечку, і всі персонажі перед тобою. І п'єрошечка, і буратіночка. Пані Поліна виготовляє новорічні прикраси з вати майже 6 років. Починала з літературних персонажів, нині ж працює навіть за портретами реальних людей. У кожну ялинкову прикрасу майстриня вкладає душу, наповнює її філософським змістом. Іменно от цей от момент я побачила в цьому полусні, а потім вже стала далі думати. От це, пам'ятаєте, Пугачова пела «Мені без тебе, любимий мій, літати з одним крилом». От у них... Вони люблять друг друга, у них тільки два крила на двоїх. По одному вони не можуть. Щоб створити таку красу, потрібні вата, клейстер, фарби, фантазія та неабияке терпіння. Починаємо от так, потім мотаємо це сухою ватою, от заматуємо ручки-ножки, робимо таку мумію з вати. От так це все заматується, потім це обтягується мокрою ватою, потім до нього додаються вже одяжки. Лічики. Робота над кожною іграшкою потребує не одного дня. Адже просто сформувати ватну фігурку – аж ніяк не все. На кожному з етапів заготовка має висохнути. А ще її треба розмалювати і відтворити дрібні деталі. Це тепло. Тепло. Восторг від рук мастера. Що може людська фантазія? Що можна дійсно із таких підсобних матеріалів? Неуйомна фантазія мастера Поліни, вона створила от ті чудеса, які ми бачили. Тривалий час жінка працювала на ринку, а знайшла себе у творчості вже на пенсії. Вчилася за відеороликами в інтернеті, набиралася досвіду на ярмарках та фестивалях. Тепер наважилася і на власну виставку. Это такие настоящие, вот как игрушки, которые мы можем сейчас видеть только на фотографиях, на тех елках, которых, наверное, вот в самом начале, когда они только появились, это настолько интересно и неожиданно, не китайский. Сніговики, янголи, символи року – найпопулярніші ялинкові прикраси. А ще Поліна Андрієвська робить із вати звичайні іграшки – брошки і рамки для фото. І залюбки ділиться своїми знаннями з усіма охочими. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаїв. Різдвяний заплив в історичному центрі Праги. Десятки людей занурилися у міську річку Ултава. Для плавців облаштували спеціальні доріжки на відстань 100, 300, 750 метрів. Такі купання є традиційними для чехів вже більше, ніж 70 років. І влаштовують їх на згадку про першого плавуна Альфреда Нікодема. Та цього разу перед запливом усіх учасників тестували на ковід. Санта-Клаусу офіційно дозволили літати в космос. Право на польоти чарівному діду дали у Федеральному управлінні цивільної авіації США. Там зазначили, що раді допомогти подарувати святковий настрій тим, хто перебуває на орбіті Землі, адже він нікому не завадить наприкінці такого складного року, яким видався 20-й. При цьому в управлінні наголосили, що Санта погодився літати у масці, щоб показати приклад усім. Це всі новини на сьогодні. Гарного вечора. Побачимось завтра.